куди звертати, щоб прибрали аварійне дерево. Тут горка дуже класна, ми на ній завжди катаємося. Від чого залежить температура у наших оселях? Хто відповідає за безпеку і комфорт у нашому місті? Про якість наших доріг та роботу комунальних служб у програмі «Городничий» на живому телеканалі «Міста Вінниця». Народна мудрість стверджує – не купи дім, а купи сусіда. Хату продати можна, а сусіда – ні. Досить часто у приватному секторі між сусідами виникають суперечки. То собака голосно гавкає, то паркан високий поставили, а то дерево близько посадили. Подібні ситуації виникають досить часто. Як розв'язати такі питання, ми з'ясуємо у сьогоднішньому випуску програми «Городничий». Тему добросусідства у приватному секторі ми вирішили сьогодні розглянути не випадково. На телефон гарячої лінії програми «Городничі» зателефонували мешканці будинку 66, що на Немирівському шосе, і розповіли свою історію. Декілька років тому їхні сусіди на своїй земельній ділянці розмістили два вулики. У минулому році додали ще декілька, і відтак їх уже 5. Та все було б добре, якби бджоли не перетинали рубіж між ділянками. У родині Нікулюків, яка звернулася до нас за допомогою, малі діти. У нас виходить двір на дві частини. Одна частина повністю заасфальтована, а інша частина, фактично, у нас тут квіточки, якісь там город, фруктові дерева. Виходить, що дитина постійно хоче гратися, постійно хоче контактувати з природою. Ось ці бджоли, які зараз літають, вони дуже шкодять, тому що фактично я виходжу і тільки те роблю, що відганяю бджіл від дитини. У мене дитина схильна до алергій. От сьогодні ми прийшли від дерматолога. І я не можу сказати, що в мене дитини немає алергії на укус бджоли, тому що в мене алергія є. Дуже багато пчол, вони раяться. У нас цвіте тут все, коли то невозможно зайти в сад. Балкона в нас немає, і вішати більйо нам тільки приходиться в саду. То така ситуація, що мене... не знаємо, що робити от в такій ситуації. Ніхто не знає, хто цим реально може боротися. Родина неодноразово зверталася у різні інстанції, та наразі питання так і не вирішили. Згідно закону про бджільництво, чітких норм щодо розміщення вуликів не існує. У приватному секторі є такі проблеми, вони не поодинокі. Но посилаючись на закон України про бджільництво, ми говоримо про те, що межі встановлення вуликів від паркану або ж від інших споруд, або ж меж територій не зазначено. Хочу сказати, що із досвіду бджільники, які займаються бджільництвом, говорять про те, що потрібно встановити паркани вище 2 метрів, скажімо так, да? Тому, дотримуючись правил добросусідства, я вважаю, що ці питання потрібно вирішувати полюбовно. У пасічників є поради щодо утримання бджіл. Та чи почують їх сусіди родини Нікулюків – невідомо. Пасіку необхідно розміщати подальше від лінії електропередач. Якщо, щоб сусіди не жалувались, це необхідно мінімум 2-метровий забор. Це мінімум. Тобто, якщо у вас є забор, він відповідає нормі, стандартний, будь ласка, вам ніхто не має говорити нічого такого противного. В дальнейшем, використовувати породи пчол не агресивні. Це теж такий момент, але його мало хто знає. Є у бджоляра Олександра Мішагіна поради і для тих, хто боїться бджіл. Якщо не робити ніяких, як говориться, от по пунктам буду називати. Перше – різких движень. Раз. Якщо нету запахів острих, особливо алкогольне оп'яніння. Два. Якщо ви ведете себе і ваш внутрішній мир настроєн позитивно, тобто ви без агресії, без яких-либо злоби, мислей трудних, тяжких, то пчели ніколи вас не тронуть. І обов'язкове условие – це потрібно по пасіки або в присутності близі пчел абсолютно спокійно, плавно рухатися. Тому що гармонічні рухання, ви синхронно сливаєтесь з пчелами, і вони просто вас стараються не замітити. Бджоляр стверджує, що у даній ситуації ніхто не допоможе сусідам вирішити наболіле питання, якщо вони самі не сядуть за стіл переговорів. Ми ж всі, як говориться, браті славяні. Пускай тот, кто держит улики, возьмет 3-литровую баночку меда, придет, подарит, скажет, вот возьмите, только выкачанные, свеженькие, пыльцы какой-то там, еще какие-нибудь там. Есть же очень много разных продуктов. Прополис, настойка восковой моли, пчелиный подмор, маточное молочко, наконец. Пришел, посидели на беседке где-то что-то, покушали меда, пряники, чай попили на травах. Так и так. Просто тут надо понимать чисто человеческие качества.
Постійні суперечки між сусідами виникають із-за дерев. То посадили близько до паркану, то гілля тінить городину. Але тут є чіткі прописані норми, як і де можна садити дерева. Встановлені певні відстані для зелених насаджень. Від стін будинків та споруд до осі дерев – 5 метрів, для кущів – 1,5 метри. Від межі сусідньої ділянки до осі дерев – 3 метри, для кущів – 1 метр. Ці норми стосуються дерев з діаметром крон до 5 метрів та мають бути збільшені для дерев з кроною більшого діаметра. Гілки дерев та кущів не повинні перетинати межу сусідніх ділянок. Сусід повинен повідомити сусіда про те, що він відповідний день – буде обрізати ці гілля або ж кущі. Він має на те право. Відповідно чинного законодавства, мешканці приватного сектору, де перетинають кущі або ж паркан, або ж гілля дерев, мають право обрізати їх по межі паркану, або ж по межі того, де кущ перетнув лінію або ж під землею, або ж під парканом. І це вже буде законно. Довічно є тема для суперечок – це паркани. Паркани для приватних будинків сьогодні можуть бути самі різні. Якщо виділити час і проїхати по приватному сектору, то можна побачити, як звичайні конструкції з дерева або профільного металу, так і індивідуальні, дизайнерські, ховані огорожі. Встановлюючи паркан у приватному секторі, необхідно пам'ятати. Бажано, щоб паркан між суміжними ділянками був не вище 1,5 метри. Також не потрібно робити його суцільним, оскільки це призведе до затінення прилеглої території. Існують також певні норми щодо розміщення вольєрів та господарських будівель на приватній земельній ділянці. Відповідно державних будівельних норм номер 360-92, планування і забудова міських і сільських поселень, пункт 325а, прим, відстань між житловими будинками та вольєром по утриманні сільських птахів не нормується. Нормується відстань до господарських будівель, сарай для худоби сільських тварин та птахів площею до 50 метрів квадратних. Повинна складати 15 метрів. Це означає, що якщо є будова, де утримуються там птахи або ж інші якісь свійські тварини, і вона займає площадь 50 метрів, значить вона повинна бути від сусідської будівлі на відстані 15 метрів. Якщо це 10 курок чи там 12 качок, норма не регламентується. А ми наголошуємо на те, щоб знову ж тут було дотримано правила добросусідства, санітарної гігієни, тому що качки повинні бути, не повинні ходити по зелених зонах, по тротуарах, по сусідських огородах, тому самі мешканці повинні це питання з'ясовувати між сусідами. Отож, якщо виникають суперечки між сусідами, необхідно. Крок перший – спробуйте вирішити питання мирним шляхом. Крок другий – якщо сусіди не йдуть на контакт, зверніться до квартального комітету. Крок третій – якщо на рівні квартального комітету питання вирішити неможливо, зверніться до Асоціації органів самоорганізації населення. Крок четвертий – є питання, у вирішенні яких вам допоможуть санітарні служби. Крок п'ятий – на крайній випадок, при постійних суперечках з сусідами зверніться до правоохоронних органів. Перш за все, між сусідами мають бути гарні стосунки. Не дарма кажуть, добрий сусід – найближча родина. А якщо виникають якісь непорозуміння, потрібно їх вирішувати у правовому полі. З вами була програма «Городничий». Телефонуйте, і ми прийдемо на допомогу.